Троє людей загинули і 14 поранених внаслідок ракетного удару росіян по Костянтинівці на Донеччині. Про це повідомив голова Донецької ОВА Павло Кириленко. Нині травмовані у лікарні. Російські військові пошкодили 4 багатоповерхівки, готель, гаражі та автомобілі. На місці працюють рятувальники та правоохоронці. Сиділи, завтракали. Хорошо, що вікна були зашиті, USB хоч чуть-чуть. І винесло все, прям хорошо, що жену не зацепило. Прям винесло, ну, окна всі. Це ваша квартира? Да, моя. А ви були тут? Не був. От це мені і спасли. Ще 4 людей на Донеччині загинули протягом доби через масовані артилерійські обстріли росіян. 3 з загиблих – мешканці села Парасковіївка Солодарської громади. Тут пошкоджено 8 будинків. У місті Часів Яр зруйновано біля 10 будинків, школу та адмінбудівлю. Також є пошкоджені будинки у Турецьку та Неліпівці.